Вітаю на першому міському. В ефірі проєкт «А як у них?». Це програма, у якій ми обговорюємо усе найактуальніше не тільки із експертами у студії, але і з співрозмовниками на онлайн-зв'язку. Це не тільки мешканці інших міст України, але і мешканці інших держав. Тож сьогодні, як завжди, будемо працювати саме у такому форматі. Мене звати Вадим Шпаченко. А мене Олександра Ченкова. Вітаю. І наступні півгодини будемо говорити про вакцину від COVID-19. Справа в тому, що нещодавно німецька компанія BioNTech та американська компанія Pfizer опублікували результати третьої фази досліджень вакцини. І за попередньою інформацією, в Україні перші вакцини з'являться вже влітку. Тож про це ми сьогодні будемо говорити із Світланою Саранді, лікаркою-інфекціоністкою. Вітаємо вас. Добрий вечір. Також сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Тіна Голобородько, лікарка з Нью-Йорку, та Олег Коржиков, лікар з Валенції. Також вас вітаємо. Тож, Світлано, що можете сказати про, скажімо, перші такі вакцини, які можуть з'явитися в Україні? Знаємо, що також паралельно йде розробка вакцини також ще однієї німецької компанії. Знаємо про дослідження, розробку вакцини в Росії, в Китаї і так далі. Розповідаєте, чи можемо ми дійсно отримати вже влітку вакцину, яка зможе нам допомогти? Ну, взагалі, я сподіваюся на те, що ця вакцина буде діяти і що в нас буде змога мати її. Тому що є уразливі групи населення вже зараз, які вже хворіють або можуть захворіти. Тому було би дуже гарно, якщо б вони вже мали якийсь захист. Вакцина взагалі – то такий щит від будь-яких інфекцій. І якщо нам дадуть той щит в будь-який період, це буде дуже добре. Але мене трохи бентежить те, що вона до нас може дійти, ну, взагалі, влітку. Це дуже довго. До літа ще є трохи більше, ніж півроку. Тому вже зараз я б хотіла наголосити знову на тому, що всі вже знають, але до сих пір чомусь не роблять. Потрібно знову і знову вдягати маски, потрібно знову і знову обробляти руки, потрібно знову і знову замислюватися над тим, чи треба кудись іти, якщо є якісь ознаки ОРЗ. І що потрібно робити? Вже цей алгоритм склали, розказали, переказали багато разів, але чомусь до сих пір люди якось все ще сподіваються, чи на диво, чи не знаю, на авось, цього чомусь не робиться. Їхала в маршрутці саме зараз у студію і бачила, що майже 50% людей ще досі без масок. Я не розумію, чому так. Це по-перше. По-друге, я би хотіла наголосити, що зараз вже епідсезон від грипу. Було б дуже гарно, якщо б люди замислилися над цим і зробили собі теж вакцину від грипу. Тим паче, вона є деякі так дослідження, що якщо ти вакцинований від грипу, то у разі зараження ковідом це більш легке перенесення хвороби. Також про це говорять, чи правда це? Про це говорять, але такого глобального підтвердження цьому немає. Тому якщо хоча б ми будемо привиті від грипу, так, в нас буде захист від грипу, це вже якісь 50% того, що в нас є хоч якийсь захист. Тому що захворіти на коронавірус можна зараз. Захворіти на грип теж можна. Але якщо в нас буде хоч якийсь захист, трохи легше ця вся ситуація пройде для нас. Хотіла б ще сказати, що зараз знову і знову наголошую на тому, що є вакцина зараз від грипу. Її можна замовити. Так, її небагато, так її потрібно замовляти, трохи потратити свого часу, але це потрібно зробити. Від коронавірусу, коли буде вже вакцина, то це буде дуже добре, якщо кожна людина замислиться і зробить для себе цей вибір. Вибір для життя.
Ну, тому що це життя, тому що зараз дуже багато людей хворіє. І ті, хто захворів в легкій формі, їх не так багато. Все більше і більше стає людей, які хворіють в тяжкій формі і середній. І хто оговтався від того, хто ще ні. Але якщо в нас буде захист, то це буде... Ну, краще, набагато краще. Коли українці зможуть такий захист отримати? Тому що розуміємо, що говорять поки що про 8 мільйонів вакцин. Треба розділити на 2, тому що одній людині треба буде зробити 2 щеплення. Тобто маємо приблизно 4 мільйони вакцинованих людей. В першу чергу це люди у групах ризику, люди, там, лікарі, вчителі і так далі. Коли звичайна людина, здорова, молода, скажімо так, зараз собі такий портрет намалюємо, зможе хоча б придбати таку вакцину і зробити, як ви вважаєте? Ну, якщо чесно, то, власне, я не знаю насправді. Але якщо в нас хоча б будуть вже зроблені вакцини уразливим групам, то це вже, ну... Півбіди, якщо можна так сказати. Тому що уразливі групи, діти, люди більш старшого віку та люди, які контактують з багатьма людьми, дякую, то вони можуть інфікувати інших, не знаючи про свої симптоми. Якщо будуть привиті лікарі, так, вчителі, вихователі, то це вже ну, якось трохи локалізує цю інфекцію. Тому що зараз вона йде такими дуже великими шагами усюди. І хворіють будь-які люди, будь-яке населення. Якщо хоч якісь групи будуть вже захищені і не будуть передавати цей вірус іншим людям, то хоч трохи ми зможемо зупинити це. Новини про те, що з'явилася вакцина від коронавірусу, вона вже проходить фінальні стадії випробувань, вона там довела свою ефективність, вони, звичайно, надихають. Але от не дарма ми говоримо про те, коли вона з'явиться у доступі відкритому такому, так? Тому що на початку, коли тільки-но там на позаминулому тижні з'явилася ця новина про появу вакцини від коронавірусу, говорили, що от вже наприкінці тижня українці, наприкінці року цього, українці зможуть отримати вакцину від коронавірусу. І от буквально напередодні нашого ефіру з'явилися заяви там з високих кабінетів про те, що вакцина у нас з'явиться не раніше, ніж наприкінці весни наступного року. І дійсно часу ще дуже багато. І тому от я пропоную поспілкуватися із нашими співрозмовниками на онлайн-зв'язку. Дізнаємося у них, зокрема, там, як справи у Сполучених Штатах, як справи у Іспанії, і що там говорять стосовно того, коли вже вакцина з'явиться і буде доступна для пацієнтів, для лікарів, і коли вже от безпосередньо її можна буде використовувати. Давайте спочатку поспілкуємося із Тіною Голобородько, лікаркою із Нью-Йорка. Тіно, нам кажуть, що у нас вакцина буде ближче до літа. А коли вона буде у Сполучених Штатах? Добрий вечір всім. Я хочу начать с того, что еще ни одна вакцина не одобрена и не сертифицирована FDA. Это организация, которая у нас в Америке сертифицирует все медицинские препараты. Поэтому для того, чтобы говорить о том, когда она будет, она как минимум хотя бы должна быть сертифицирована. Вот эта встреча FDA, встреча комиссии, которая будет сертифицировать вакцину, назначена на 10 декабря и будет рассматриваться вакцина Pfizer, потому что они первые сделали пресс-релиз об эффективности своей вакцины, они первые подали данные, поэтому их вакцина будет рассматриваться первой относительно одобрения. Что интересно, что продукция вакцины – это совершенно беспрецедентное явление вообще за всю историю вакцинации и вообще, ну, как бы фарм-мира, то, что они начали продукцию вакцины еще до того, как они закончили клинические исследования третьей фазы. То есть у них уже еще, ну, у них есть только предварительные данные об ее эффективности и безопасности, но еще не дожидаясь одобрения,
и не ожидаясь, не дожидаясь рассмотрения, они уже начали ее продукцию. У нас все прогнозы относительно того, когда она будет доступна, тоже на уровне слухов проходят. У нас достоверной информации, когда вакцина будет, нету, но надежда есть, что она появится где-то зимой, может быть, там после Нового года, вот в феврале, там в марте. Я слышала такие прогнозы. Но опять-таки это все на уровне слухов и, так скажем, не подтверждено официальными заявлениями фармкомпаний. Тіно, скажіть, будь ласка, які є питання в лікарів до цих опублікованих досліджень? Тому що так тільки 10 грудня пройде це засідання, але вже говорять про те, що дуже багато питань. Незрозуміло, чи там вона 100% захистить людину похилого віку. Незрозуміло, чи якщо людина вакцинується, чи є гарантія того, що якщо хвороба і буде, то вона пройде тільки в легкій формі, чи захищає вона від тяжкої. Тобто дуже багато питань. Які вони здебільшого? Ну, поки що тільки три фармкомпанії заявили у цифрах уже звісних ефективності вакцин. Самий перший була Pfizer, ви, мабуть, слышали. Вони спочатку заявили більше 90% ефективності, потім 95% ефективності. Moderna була второю, вони заявили 94,5% ефективності. І от сьогодні утром вийшла інформація від AstraZeneca, університету Оксфорда, які заявили 90% ефективності. Наш вот орган FDA, они установили порог 50% эффективности для одобрения вакцины с нижним диапазоном, вот как скажем, колебаний данных 30%, то есть 50% и вот от 30 до получается там 80, да, чтобы не падала эффективность ниже 30% порога. В общем-то, все три вакцины по этим критериям, они, скорее всего, будут сертифицированы. Я вам могу сказать, что вот и Pfizer она испытывалась на 40 тысяч больных, Moderna испытывалась на 30 тысяч больных. Люди и до 55, и старше 55, Pfizer их делил на до 65, и старше 65. И у обеих из этих вакцин, про AstraZeneca я много не знаю, они только сегодня впервые вот свои данные выложили. Вот. А относительно этих двух вакцин, у них у пожилых людей, в общем-то, был такой же иммунный ответ, как и у молодых. И схожий на плазму выздоровевших. То есть вакцина вызывала выработку антител, схожую на плазму выздоровевших от ковида. Поэтому, в общем-то, я думаю, что она обещает быть эффективной как у молодых, так и у пожилых людей. Каких-то серьезных побочных эффектов, вот я знаю, у Moderna, по-моему, там был один случай, ну, у AstraZeneca был один случай, после которого они остановили временно исследование, потом возобновили, а таких серьезных случаев у Pfizer и Moderna не было, которые бы требовали остановления исследования. Единственное, что у людей наблюдалось, особенно после второй дозы, побочные эффекты, такие как головная боль, температура, боли в мышцах и усталость. Это наблюдалось. Точных цифр этого я не знаю, но эти случаи были. Давайте підключимо до нашої розмови і Олега. Олег Коржиков, лікар з Валенції, також, нагадую, на прямому зв'язку із нами. Олеже, ну давайте почнемо з такого ж запитання. Що про дату появи вакцини, чи хоча приблизний час, говорять в Іспанії? У нас от у Сполучених Штатах на рівні чуток, у нас теж на рівні чуток, але ці чутки розповсюджують там міністри. У нас чутки на такому рівні в Україні. А як у вас? Здравствуйте, добрый вечер. Я хочу сказать, что у нас... Вы меня хорошо слышите? Извините. Так, чудово. Да. Я хочу сказать, что здесь, так же, как и во всем мире, сейчас все распространяется только слухами. Да, сегодня была обновлена информация по поводу нашей европейской вакцины. Это компания AstraZeneca с Оксфордским университетом. Они разрабатывают вакцину
AZD1222. Они заявили об ее успешных испытаниях. Она сейчас проходит третью, последнюю клиническую фазу испытания, после чего уже будет возможно применяться в масштабных количествах. Это все только слухи. Как вы знаете, в конце этой недели, буквально 21-22 ноября, проходил саммит G20. Да, большой двадцатки, где, естественно, были разные заявления всех политиков всего мира о том, что вакцина уже готова. Да, есть компания Pfizer, которая там с компанией немецкой BioNTech, они вместе работают над своей вакциной. Есть Moderna, американская компания, которая тоже работает над этой вакциной. Есть Оксфордская вакцина AstraZeneca, есть также Sputnik V. Поэтому было сделано много заявлений, и сегодня буквально утром, в понедельник, были публикации именно AstraZeneca, также Pfizer, что да, действительно, они готовы уже, эти почти вакцины, что вот уже с января они будут уже делать поставки в другие страны. И также в Испании точно так наше правительство заявило, что вот мы уже с января начнем якобы вакцинацию. Насколько это правдоподобно, мы не знаем, никто не знает. Поэтому мы можем только судить о том, что по времени, как в январе будет, так и будет складываться ситуация. Вакцина, она разрабатывается, и та, которая европейская, она разрабатывается на основе аденовируса. Это другой подход, такой же, как и у спутника V. Американцы пошли другим путем, они разрабатывают вакцину на основе РНК. Это, кстати, самые первые в мире вакцины будут на основе РНК в массовом масштабе. Это очень новая технология, и, возможно, это даже будет сулить очень хорошее будущее в разработке других вакцин. Поэтому это пока что можно сказать относительно этих всех планов на ближайшее будущее. Касательно Испании, здесь правительство объявило, что оно готово закупить уже 30 миллионов вакцин. Как вы знаете, очень всех волнует цена прививок. Чтобы все понимали, Moderna объявила за свою вакцину примерно $30, 30 американских долларов. Pfizer объявил 28,5, где-то чуть меньше. Однако AstraZeneca объявила, она поступила немножко по-другому. Она сказала, что очень хочет продавать вакцину по себестоимости, объявив цену в свое время около 3 евро. Мы понимаем, разница очень большая, однако насколько это правда и какая будет цена для конечного потребителя и цена, которая будет объявляться правительством других государств, мы этого тоже пока не можем сказать. Естественно, что эти новости очень положительно отразились на биржевых рынках. Мир воспринял эти новости очень положительно, и мы надеемся, что скоро эти все вакцины до нас дойдут. Касательно групп риска пациентов и людей. В первую очередь я могу сказать точно то, что сегодня мы получили распоряжение и наши генетические лаборатории тоже, что вакцинация будет осуществляться в первую очередь это для врачей и особенно тех врачей, которые непосредственно работают с пациентами, которые заражены коронавирусом. После чего первая группа рисков пациента – это люди старше 65 лет, люди, которые живут в домах престарелых, и после чего идут уже люди старшего возраста, которые не живут в домах престарелых. Когда эта программа будет выполнена, после этого уже вакцина будет применяться для других возрастных категорий. Это все, что можно сказать. Вакцина будет добровольной. Сейчас очень много в мире, во многих странах очень много движений, отрицания прививок. Люди очень недоверчиво относятся к этому, очень скептически все-таки воспринимают это. И поэтому было принято решение, что вакцинация будет добровольной. Этот вопрос тоже будет обсуждаться, и поэтому все у нас еще впереди. Мы только на подході. Щодо добровільної вакцинації, знаєте, дійсно багато у світі, і зокрема і в Україні теж існує людей, які скептично ставляться до будь-якої вакцини, особливо до вакцини від коронавірусу, і аргументи приводять, зокрема, от щодо вакцини від коронавірусу, наступні зазвичай, уже ж всі начиталися, наслухалися спеціалістів.
І усі знають, самі спеціалісти. Усі знають, що зазвичай вакцина вона виробляється впродовж 2 років, щонайменше. А вакцину від коронавірусу казали, що можна трохи швидше, але менше ніж за рік не вийде. А ми маємо результат менше ніж за рік, тому усі сумніваються у тому, що вона безпечна. А що можна сказати щодо безпеки від вакцини від коронавірусу зараз? Вакцинация относительно коронавируса действительно, да, очень сложная тема. Очень много дискуссий, очень много споров, конфликтных ситуаций. Так же, как и среди специалистов, и среди пациентов. И вы же сами прекрасно видите, что у нас теперь каждый второй – это эпидемиолог, каждый третий у нас очень прекрасно разбирается в генетике. Все люди теперь знают, что такое ПСР. Наконец-то все получили, можно сказать, заочно медицинское образование. Поэтому здесь очень большая политика. Если подходить серьезно к этому вопросу о безопасности вакцины, прежде всего, что мы очень обеспокоены и очень надеемся, что эта вакцина будет безопасной. Но, как вы знаете, что генетическая технология, она на протяжении уже 20 лет активно развивается. Поэтому применялись вакцины на основе аденовируса, они применялись для вакцины от Эболы, и эти испытания прошли все фазы, и они были одобрены, поэтому существуют наработки, существует опыт. Да, действительно, эти все процессы, они были запущены в ускоренном порядке, потому что это чрезвычайная ситуация. Но по безопасности люди, которые прививались и входили в эти исследования, они будут опубликованы в ближайшее время. Сейчас мы все очень ждем эти все научные публикации. Официальная научная публикация – это журнал Lancet, очень престижное издание, там, где это все будет выложено, эти все исследования, я могу говорить про AstraZeneca, они сейчас готовятся, они уже на подходе, и все научное сообщество, оно будет очень детально это все изучать, потому что очень много вопросов, как со стороны специалистов, так и со стороны потребителей. Естественно, что затронут также очень важный вопрос ответственности. Кто будет отвечать в случае, если вакцина будет иметь очень большие побочные эффекты? Это регулируется на уровне также Евросоюза, и что даже на законодательном уровне государство будет нести также ответственность. Этот вопрос очень важный, этот вопрос, он сейчас обсуждается, потому что если раньше, например, любая вакцина, которая имела какое-то побочное действие, а мы говорим, это очень маленький процент, ну, чтобы вы понимали, например, для зрителей, то это где-то может быть один случай на несколько миллионов, то ответственность несла фармацевтическая компания. В данном же случае можно действительно как-то с какой стороны посмотреть, что фармацевтическая компания хочет в какой-то мере себя обезопасить, однако она не снимает с себя ответственности. Эту ответственность на себя также берет государство. Поэтому вопрос безопасности вакцины, он очень остро стоит, как в западном обществе, так и во всем мире. Также про доступность вакцины еще пару слов могу сказать, что этот вопрос обсуждался на G20, на этих выходных. И было внесено, было все-таки договориться, смогли они, что G20 будет помогать другим странам, которые не могут позволить купить себе эту вакцину. Поэтому будет предложено финансирование для других развивающихся стран остального всего мира. Поэтому у нас хорошая надежда на эту вакцину. Ну, от себя могу лично сказать, я думаю, что я бы все-таки привился. Дякуємо, Олеже. Тож така ситуація у Сполучених Штатах, у Іспанії. Хоч часу мало вже лишилося, але не можу вас, Світлана, не запитати. Зрозуміло, що Сполучені Штати, Іспанія набагато раніше отримують вакцини, ефективність яких ще треба буде довести, але все ж таки, вакцини від COVID-19. В Україні вони з'являться, ну, дай Боже, щоб за півроку. Коли з'являться. Так. Як нам увесь цей час жити? Що робити ці півроку? Ну, я, наверное, перейду на русский, что-то я сегодня подустала. Я за то, что я говорила, и я повторюсь. Люди до сих пор, ну, есть часть людей, которые отрицают вообще существование коронавируса. Вообще, его нет, и все, восклицательный знак. Есть люди, которые антипрививочники, об этом доктор тоже говорил.
Это тоже выбор лично каждого человека. Но нам, вот каждому из нас, нужно для себя принять решение, чего кто хочет. Если человек хочет сохранять свое здоровье максимально, насколько это зависит от него на данный момент, то это ношение масок, это мытье рук, это дистанция от других людей. Мне, ну, до сих пор непонятно, почему люди снова и снова задумываются, надо ли одевать маску, не надо ли одевать маску. Почему как-то у наших людей такое, вот если оштрафуют, тогда я буду, а если не штрафуют, если не тормозят, если ничего не происходит, тогда нет. Я понимаю, что все устали и сложно, и носить маску сложно целыми днями и так далее. Но на улице никто вас не заставляет носить маску. Дышите свежим воздухом, гуляйте возле моря, в парках, где угодно. Если детки, которые гуляют на площадке, и где они там друг возле друга в 10 сантиметрах, да, то если мамочка оденет ему маску, ничего плохого не случится. Если мамочка обработает своему ребенку руки и помоет руки сама, то ничего страшного не произойдет. Нам нужно научиться жить в тех условиях, которые есть на данный момент. Мы уже все в этой ситуации, нам уже от нее не убежать. Единственное, что нужно сделать, это принять для себя решение. Я хочу быть максимально здоровым, насколько это зависит от меня. Я делаю все, что от меня зависит. Я сделала все, что от меня зависит. Там уже как получится, никто ни от чего не застрахован. А уже когда придет возможность такая, появится у нас защититься от коронавируса при помощи прививки, то я за то, чтобы каждый принял для себя решение. Я считаю, что здоровье и жизнь человека, она бесценна. И я уверена на 100%, что максимальное количество людей, да, которые живут на территории Украины, готово, ну, и в данный момент, и чуть позже, отдать определенные средства для того, чтобы иметь эту защиту. Я не говорю, что если вакцина будет стоить миллионы, там, каждый сможет это поднять, но если она будет в более-менее доступной цене, то кожен для себе має приймати рішення, чого він хоче. Дякуємо, Світлана. На жаль, час вже закінчився. Тож, будемо робити все від нас залежне, хоча б намагатися. Будемо на це сподіватися. У нас сьогодні в гостях була Світлана Саранді, лікарка-інфекціоністка. На онлайн-зв'язку була Тіна Голобородька, лікарка з Нью-Йорку, та її колега з Валенції Олег Коржиков. Також вам дякуємо. Ми Дякую. Повернемося вже за декілька хвилин і з новою темою. Дочекайтеся. Тож, ми повернулися в ефір першого міського телеканалу і наразі будемо говорити про заміну громадського транспорту на електричний. Як це, що будемо робити для цього? Сьогодні будемо говорити із Дмитром Жеманом, директором департаменту міського господарства та віце-мером. Вітаємо вас! Також сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Дмитро Безпалов, експерт у галузі транспорту, та Павло Клименко, що мешкає в Плзені. Також вас вітаємо. Тож, Дмитро, нам нещодавно міністр інфраструктури заявив про те, що ну, маємо до 2030 року зробити так, щоб на українських вулицях був тільки електричний громадський транспорт. Розуміємо, що трамваї і тролейбуси вже в цій категорії. Що робитимемо з маршрутками? Як це взагалі будемо впроваджувати? Ну, звісно, це ідеальний оптимістичний сценарій, але ми бачимо, що зараз достатньо швидко почалося обновлення цього подвижного составу в містах, в Україні. В первую очередь это за счет помощи европейских финансовых структур, это таких как Европейский инвестиционный банк, ЕБРР. Вот. Мы в том числе с ними сотрудничаем. Как узнаем, уже было закуплено в общей сложности это 57 новых машин, и ведется сборка по трамваям. Также сейчас в рамках «Север-Юг» будем закупать новый подвижной состав с помощью Европейского инвестиционного банка. И уже речь идет о подготовке к покупке электробусов. Вот, по сути, сами электробусы в дальнейшем и должны
в том числе заменить там автобусы на двигатели внутреннего сгорания. А куди подінуться маршрутки у 2030 році? Невже їх не буде? Ну, смотрите, все в мире меняется. Весь мир развивается, и чем дальше, тем скорости, скажем так, намного выше. Да? Еще так, наверное, когда-то рассуждали люди, которые ездят там на трамваях, на тех же, которые были на конной тяге, они думали, а куда же денутся лошади, как же без них, да? Ну, поэтому сейчас, безусловно, в первую очередь, если мы говорим за развитие больших городов, да и вообще городов, то рассматривается это общественный электротранспорт. Это и, скажем так, дешевле, это по содержанию, и в первую очередь, и самое главное, это экологически чисто. Ну, от ви кажете, що це оптимістичний такий варіант про 2030 рік. А наскільки, от наскільки це оптимістичний варіант? Це реально взагалі чи ні? Тому що от я пам'ятаю, що міська влада, вона говорила неодноразово, зокрема, і ви говорили про те, що пріоритет – це громадський електротранспорт. Але мені здається, що до Криклія ніхто не говорив про те, що тільки електротранспорт буде у місті. Це чому говорю, що оптимістичний? Ну, тому що только в 2019 году мы впервые вышли на показатель в Одессе, что электротранспорт это перевез больше пассажиров, чем остальные виды это перевозок. А остальные виды это автобусы и такси. Вот, то есть это, ну, хороший показатель, это важный шаг, но тем не менее, это чуть выше половины. То есть, а вторая половина, это на сегодняшний день, если говорить выпуск в городе Одессе, то в день это выпуск, ну, на данный момент 600 это 50 до 700 машин. То есть 700 автобусов малой вместимости, это, безусловно, их не должно быть в таком количестве, то есть, а должны быть это электробусы, автобусы и так далее, большей вместимости. Я уже не говорю за саму модель это рабочую, то есть она тоже должна поменяться, какие маршруты должны быть пересмотрены. Но по нашим подсчетам, это все равно, если с учетом это резерва, это в Одессе должно быть не менее 450-500 единиц это подвижного состава. Говорить о том, что за 10 лет мы купим новых 500 электробусов, ну, это действительно оптимистический сценарий. Более того, что мы должны понимать, что с учетом того тарифа, который есть сейчас, если говорить о более дорогой технике, то, конечно, он убыточный. Потому что на сегодняшний день, ну, это какой тариф, такая и техника. Многие это пассажиры говорят зачастую, вот, ну вот посмотрите на европейский это подвижной состав. Ну также можно посмотреть и на европейские тарифы. Поэтому мы, конечно, отталкиваемся от тех наших реалий, которые есть. Вот поэтому, да, если говорить о 500 электробусах, то и это должно быть за, то есть это должны быть муниципальные как бы электробусы, да, то действительно сценарий, мне кажется, оптимистический. При такому позитивному сценарії, чи взагалі пропадуть маршрутки, якщо дійсно в Одесі буде 500 електробусів, маршруток не буде взагалі? Смотрите, я вообще считаю, и это я думаю, что это коллеги, наверное, будут со мной согласны, что все равно это подход должен быть это комплексный. Должна быть, во-первых, должна быть это конкуренция между муниципальным и частным перевозчиком. Вот, то есть основные маршруты должны быть действительно муниципальные, такие как магистральный север-юг и так далее. Но есть и те маршруты, где могут это работать частные перевозчики. И то же самое о и это подвижной состав, он не везде нужен там, ну,
ну, по 12 либо 15 метров. То есть это могут быть и те стандартные 9-метровые автобусы, которые сейчас это работают в Одессе, но качество их должно быть совсем другое. В первую очередь я бы говорил о том, что это должен быть на 100% низкий пол, то есть это должен быть современный подвижной состав. Вот. Ну и, безусловно, надо отдавать предпочтение электробусам, но это должно быть, скажем так, нереволюционным способом. То есть должна быть эта конкуренция и должна быть какая-то последовательность. Ви говорили про те, що можна подивитися на Європу і порівняти, так, подивитися, як там. Давайте дійсно подивимося на Європу. У нас на прямому зв'язку зі студією Павло Клименко, мешканець чеського міста Повзень. Тож я пропоную запитати у Павла для початку, а чи існує взагалі неелектричний транспорт у чеських містах? Якщо існує, то який? Існує автобус. Добрый день. Меня слышно? Так. Да, безусловно, существует и неэлектрический общественный транспорт в Чехии. Некоторые города сейчас также занимаются вопросом закупки электробусов. По моему скромному мнению, мне не совсем понятно, по каким причинам они занимаются этим вопросом, потому что наличие автобусов с двигателем внутреннего сгорания – это достаточно практичный в нынешнем мире способ передвижения. А если говорить о экологичности, то надо еще подумать, какой из видов автобусов будет более экологичный. Да, электробус будет экологичный на стадии использования, но на стадии изготовления – электродвигатели, электромоторы приносят природе гораздо больший ущерб. Вот. И ни для кого не секрет, что двигатели внутреннего сгорания, как дизельные, так и бензиновые, сейчас по технологии, по технологичности движутся в ногу со временем и пытаются, и минимизируют выхлопы в воздух. А что касается общественного транспорта, так я уже сказал, что есть как автобусы классические, так троллейбусы, трамваи, метро. В более больших городах есть и метро, в том числе, конечно же. Как-то так. Автобуси – це муніципальний міський транспорт? Чи є приватні компанії, які перевозять аналог наших маршруток? Что касается всего общественного транспорта, метро, автобусы, троллейбусы, трамваи – это единый общественный транспорт, на который достаточно купить один билет. То есть ты покупаешь билет либо на полчаса, либо на полтора часа, либо на целый день, либо на месяц, и ты можешь пользоваться любым видом общественного транспорта, который ты себе выберешь. Чи ви задоволені якістю міського транспорту? Как мешканець Чехии? Когда мне приходилось и приходится пользоваться общественным транспортом, сейчас, конечно же, я минимизирую передвижение общественным транспортом, то да, меня удовлетворяет работа общественного транспорта. Тарифы действительно порядком выше, чем в Одессе, но очень удобно, что достаточно, допустим, от текущего местоположения вбить, допустим, маршрут до точки Б с помощью тех же Google карт. И так как действия общественного транспорта синхронизируются с Google картами, то тебе Google высчитает самый подходящий вариант передвижения из точки А в точку Б, и все по минутам будет совпадать, и ты можешь рассчитывать на данный расчет, на данный подсчет, и будешь понимать, что ты будешь в точке Б в нужное время. Дякуємо, Павло. Тож, Дмитро, почули, яка ситуація в Чехії, бачите, там конкуренція не потрібна, як і в більшій частині Європи. На що вони нам з тими маршрутами? Смотрите, я могу дополнить это коллегу. Я был в городе Пилзень, вот, был там
на заводе Шкода, как раз он находится в этом городе. Вот, как раз мы там изучали опыт. Там собирают как железнодорожные составы, так и трамваи. Что хочу сказать. Там это работает система с электронным билетом. Это полноценным билетом. Это то, к чему мы идем. Что это значит? Что заказчиком этой перевозки является муниципалитет. И все перевозчики, которые работают, они работают за фиксированную стоимость этого рейса. Допустим, этот рейс стоит там энную сумму. Вот. И абсолютно неважно, частный перевозчик, либо муниципальный. Многие жители города даже не знают, какая это форма перевозчика. Они покупают единый электронный билет и с ним ездят на всем общественном транспорте. Это то, к чему мы идем, и, безусловно, это надо. Я бы делил эти моменты. Вот. Одно дело, мы говорим о форме собственности, а второе, то есть кто является заказчиком этой перевозки и как. То есть на сегодняшний день это перевозчики сами собирают деньги, да, с этого там выплачивают какие-то налоги. И, естественно, это и формирует, скажем так, не совсем нормальную это конкуренцию на линии. Да. То, что мы видим, гонки там, маршруток, борьба за пассажира и так далее. Когда это перевозчик это получает за деньги за рейс, то в первую очередь его задача, чтобы он это работал по графику, четко выполнял, чтобы эта услуга осуществлялась качественно и на качественном это подвижном составе. За это он и получает деньги. Если это некачественная услуга, либо он идет не по графику, там остановился не на остановке, либо еще что-то, то там идут, это тянет за собой санкции, и он там либо недополучает, либо если это системно, то с ним расторгают договор. То есть там подход совсем другой, а не форма собственности перевозчика. Это то, к чему мы идем. Но электронный билет, опять-таки, это достаточно, скажем так, ввести его, это тоже займет долгий период. Это надо менять менталитет не только перевозчиков, но и пассажиров. Потому что у нас многие люди все равно, вот мы сейчас вводим этот мобильный додаток, да, то же самое можно сейчас зайти, посмотреть, выстроить себе оптимальный маршрут и по этому маршруту доехать из пункта А в пункт Б. Да, он пока это работает, это коряво, но работает не сам мобильный додаток, это коряво, а это работает, это сами перевозчики, потому что, опять-таки, в борьбе за пассажиром не сильно соблюдается график. Вот. А когда будет это полноценный электронный билет, то вверху там угла будет не то, сколько ты везешь это пассажиров, а то, как качественно ты выполняешь эту услугу. И работаешь ты по графику, либо не работаешь. Это то, к чему мы идем, и то, что действительно, на чем надо делать упор в первую очередь. Важко не погодитися із вами. Пропоную підключити до нашої розмови Дмитра Безпалова, експерт в галузі транспорту, із нами на прямому зв'язку знаходиться. І от із Дмитром хочеться поговорити про те, а із чого, власне, варто починати, чи чим варто зараз продовжувати вдосконалювання громадського електротранспорту в Одесі, в інших українських містах. Ситуації, в принципі, вони більш-менш схожі. А потрібен чи нам взагалі той на 100% електричний громадський транспорт? Чи просто потрібно налагодити систему із працюючим електронним квитком, про який розповідав нам Дмитро Жеман? От з чого починати і чим продовжувати, на чому робити акцент саме в українських і одеських реаліях у тому числі? Колеги, добрий вечір. Дійсно, дуже обширна тема. С точки зрения того, что вы говорили по поводу электрического транспорта, знаете, не стоит сосредотачиваться на типе топлива, который потребляет общественный транспорт. Очень важно понимать, что существует общественный транспорт и существует индивидуальный автомобильный транспорт. Это как альтернатива для того, чтобы доехать в городе куда бы то ни было. И сейчас в украинских городах, я думаю, Одесса здесь не исключение,
личный автомобиль очень сильно выиграет гонку за сердца и, собственно, режимы мобильности людей. То есть люди все чаще отдают предпочтение автомобилям. И у нас, смотрите, какие классные льготные есть условия для покупки использованного европейцами автомобиля и организации своих поездок на нем. То есть настоящая конкуренция на самом деле происходит здесь. Нету конкуренции между общественным транспортом с двигателем внутреннего сгорания или электродвигателем. И правда, вот эта вот стратегия, что весь транспорт мы хотим видеть к 30-му году электрическим, это очень непрагматично с нашей стороны, потому что есть сейчас прецеденты, есть, например, город Днепр, который, где частные операторы покупают большие автобусы, которые европейцы списывают из эксплуатации как раз по одной из причин того, что они заменяют на электробусы их на некоторых маршрутах, мы можем очень дешево, очень прагматично купить большое количество автобусов, да, дизельных, но они для экологии могут быть даже более эффективными за счет того, что мы организуем хорошую работу общественного транспорта. К вашему вопросу, что делать? Необходимо делать сети более экономически эффективными. У Одессы есть такой план. Для Одессы, как и для Киева, Всемирный банк разработал пошаговую схему оптимизации маршрутной сети, ее просто нужно сделать. И, конечно, нужно прогнозировать объем транспортной работы и перейти на покупку транспортной услуги у частных операторов. Мы очень много об этом говорим, но законопроекта и, собственно, возможности покупать транспортную работу все еще нет. Тобто необхідна ще й підтримка на рівні Верховної Ради, на рівні законодавчої влади для того, щоб повноцінно розвивати у правильному напрямку громадський транспорт в українських містах. К сожалению, да, вы правы. То есть сейчас невозможно организовать по европейской модели общественный транспорт. Вот для всех информация. Мы когда подписали ассоциацию с Евросоюзом, мы обязались имплементировать регламент Евросоюза 1370 о таком едином рынке транспортных услуг и покупать транспортную работу операторов транспортного рынка. То есть не конкурсы, как у нас сейчас на маршруты и огромное количество кэша, а просто покупка транспортной услуги у операторов. Так вот, мы обязались имплементировать эту норму до 2019 года, но хорошие новости, нам продлили срок до 2022 года. И знаете, что мы абсолютно этого не делаем. Есть сейчас, по-моему, даже 5 законопроектов, которые решают этот вопрос. Но это, знаете, скорее как конкуренция между законопроектами, и какой победит, и что будет в результате, мы не знаем. То есть кажется, что это просто борьба ради борьбы. К сожалению, на той стороне огромное количество кэша. Мы с коллегами оцениваем его примерно в 40 миллиардов гривен. Наличности крутится не в Одессе, это все города Украины, частные перевозки пассажиров в городах Украины, 40 миллиардов кэша. Это, конечно, это деньги не кто-то, кто ворует, но это оборот, я думаю, что очень сходный с всякими криминальными бизнесами, и, к сожалению, он очень устойчивый и очень сопротивляется любым изменениям. Дякую, Дмитре. Повернемся до студии. Законодавчо відчуває зараз Одеса недостачу якихось повноважень для того, щоб повноцінно навести лад у галузі? Ну, чи мова йде про інші? Ми, по большому счету, з колегою одно і то ж говорили, тільки да, з різних сторон зайшли. Тобто нам, щоб в першу чергу навести це порядок в общественному транспорті, заказчик должен закупати услугу. Тобто, тоді безусловно, в том числе это должна быть безналичная форма расчета, вот, которая идет непосредственно заказчику, а заказчик это рассчитывается самим это перевозчиком за оказанную услугу. Тогда это решает практически все вопросы. Вот, и с тем кэшем, о котором было сказано, вот, и решает и с графиком, и с... Вообще меняется полностью модель. Но наиболее с якостью перевезения. И с качеством, да. Но мы должны понимать, опять-таки, что во всей Европе муниципальные перевозки, пассажирские, они дотационные. То есть нигде они не... не прибыльные.
Если мы сейчас говорим о том, что наши частные перевозчики работают, не получая никаких доплат и как-то живут, существуют, ну, естественно, то есть это за счет экономии на чем-то. То есть это экономия там, на качестве подвижного состава, это экономия там, на обслуживании, ну, на чем угодно это может быть, но суть в том, что сама модель это работает неверно. Вот. Отсюда и то, что мы получаем. То есть тот подвижной состав, та услуга, которая на сегодняшний день везде. Поэтому надо надо подходить шире. Надо менять саму модель, и вместе с ней уже поменяется и подвижной состав, и качество услуги, и качество водителей, и так далі, и так далі. Дмитре, наостанок не можу не запитати, чи є якісь новини чи світло у кінці тунелю щодо електронного квитка, про який ви от говорите? Усі, хто розуміється хоч трохи на проблемі, дуже чекають цього. Смотрите, ну, перші шаги ми вже зробили, то есть є альтернативна можливість, це безналічна форма расчету. Вот, то есть, любой там, желающий, там, это пассажир, кто хочет это рассчитаться безналичная форма, это у него такая возможность есть. Более того, она действительно максимально удобная, потому что это можно сделать через смартфон, мобильный телефон. Вот. В дальнейшем, когда уже будет готова и законодательная база, да, тогда уже можно говорить о полноценном электронном билете, потому что как мы уже говорили, это должна меняться модель в целом. Но на сегодняшний день те, кто хотят это рассчитаться безналично, такая опция уже есть. Вот. Даже я вам хочу сказать, что те же самые бумажные постоянные билеты, это тоже безналичная форма расчета. То есть вы покупаете билет, деньги эти непосредственно поступают в, скажем так, кассу КП, минуя там какие-то еще жернова и это руки, да, как, вот, и их может там, эта ротация достаточно большая, можно взять как на месяц, как на 3 месяца, так и на 15 дней. Во-первых, это дешевле, и это, да, это тоже безналичная форма расчета. Дякуємо, Дмитре. Дмитро Жеман, директор департаменту міського господарства, був сьогодні в нашій студії. Також сьогодні з нами на онлайн-зв'язку був Дмитро Безпалов, експерт у галузі транспорту, та Павло Клименко, що мешкає в Плзені. Ми говорили сьогодні про заміну громадського транспорту на електричне до 2030 року. Будемо сподіватися, що не доведеться чекати 10 років для того, щоб якість нашого громадського транспорту покращилася. Ну, ми повернемося за декілька хвилин. Будемо говорити про Чорну п'ятницю. На першому міському продовжується ефір програми «А як у них?» і в останньому блоці сьогодні будемо говорити про Чорну п'ятницю, яка чекає на нас наприкінці цього тижня. І у нас у студії експерт з масової культури, дослідник масової культури Михайло Козаков. Вітаємо вас. Вітаємо. І дуже. На прямому зв'язку зі студією перебувають також Нік Віцинський, мешканець Німеччини, і Наталія Брандафі, директорка «Міст Америка». Вітаємо також і наших співрозмовників на прямому зв'язку зі студією. Ну, давайте поки що почнемо так здалеку. Звідки взялася у нас Чорна п'ятниця? Мені здається, що це винятково комерційна штука, яка, власне, тому і з'явилася у нас, що просто там на цьому заробляють магазини, так? Нічого іншого, власне, це не несе із собою. Крамниці почали ще з середини 19 століття робити розпродаж після Дня подяки, оскільки останній четвер листопада – це День подяки. В Штатах і країнах, які святкують, ну, загалом тільки Штати святкують, в більшості це свято. І наступний день – це п'ятниця, яку називають чорною. Через те, що спочатку це був день, коли працівники не дуже хотіли виходити на роботу. Навіть так. Брали лікарняні.
десь від'їздили кудись. І для того, щоб якось з цим впоратись, працедавці називали цей день «Чорна п'ятниця», оскільки ніхто не хотів виходити на роботу. Після цього її почали, ну, просто одна з версій, чого це називається «Чорна п'ятниця». Після цього вирішили давати офіційний вихідний день за рахунок фірм, і, ну, щоб люди перестали брехати. Чого ви не виходите на роботу? Ну, того, що ми захворіли. Чим захворіли? Ну, всім захворіли. І кожен рік там всіх ховали, всіх хоронили, і це завжди було на наступний день після Дня подяки, оскільки це було таке сімейне свято дуже велике, ну, типу як наші майські свята, я б так сказав. Угу. Але тут не все це діло. Насправді, Чорна п'ятниця – це ідея, яку придумали поліцейські. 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 Несподівано. В Філадельфії в 60-ті роки був такий Джозеф Барретт. Він працював репортером у Philadelphia Inquirer. І він написав статтю про те, про будні поліцейського відділку. Поліцейські в Філадельфії займалися тим, що рух регулювали, транспортний. І ось в п'ятницю після Дня подяки вони називали цей день «Чорна п'ятниця», оскільки багато людей виїздили за місто, в місто і так далі. І ще одне. Цей самий день в Філадельфії проходили матчі з футболу між армією та флотом, американським футболом. Щоб ви розуміли, це дуже серйозна така, хто кого переможе, армія чи флот. І ось всі їхали, хто на стадіони, хто в універмагі, а хто за місто. Бідні поліцейські завжди казали, ну ось наступає Чорна п'ятниця. Угу. Цікаво, цікавий такий екскурс. Ну, взагалі-то так ми говорили тут до початку ефіру про специфіку української чорної п'ятниці. Це коли в середу 499, четвер 499, а у п'ятницю перекреслено 899 і написано 499. 599, що ж? 599, на 100 гривень дорожче. Точно. І, власне, у цьому вся специфіка чорної п'ятниці. Ну, якщо не у всіх магазинах, не у всіх крамницях, то у великій кількості українських крамниць. Давайте поспілкуємося із нашими співрозмовниками з-за кордону і дізнаємося, чи подібна специфіка Чорної п'ятниці там. Давайте почнемо з Ніка. Нік Віцинський, мешканець Німеччини. Ніку, наскільки популярне явище Чорна п'ятниця у Німеччині, та чи підіймають під Чорну п'ятницю перекреслені цінники, чи більш чесно ставляться до покупців? Добрий вечір. Я не можу сказати насчет цін в офлайнових магазинах, тобто в обикновенних магазинах. Я в них не хожу в Чорну п'ятницю і, в принципі, обычно рідко хожу. Я в основном использую Amazon либо какие-либо другие онлайн-магазины. Для того же Amazon, который, наверное, самый крупнейший оператор, который зарабатывает во время Черной пятницы, в том числе и в Штатах, есть множество приложений, которые помогают отслеживать, в принципе, недобросовестность покупателей, поднимали ли они цены перед Черной пятницей или там за несколько дней или нет. Но сам Amazon на свои товары делает, допустим, существенные скидки, которые пользуются очень большой популярностью в странах, где Amazon присутствует. А офлайн-магазини, вони взагалі говорять про те, що розуміємо, що туди не ходите, але вони хоча б говорять про те, що в нас також Чорна п'ятниця, чи є ці вивіски у вітринах магазинів і так далі? Чи масово це явище в Європі? Это в принципе происходит, люди пишут об этом, это пришло из Запада, да, это все-таки не настолько еще популярно, или ну просто об этом не так часто говорят. Опять-таки, обманывают ли они, завышают ли они предварительно цены? Думаю, что нет, но гарантировать не могу. То есть в каких-то магазинах Черная пятница объявляется, но не во всех. Обычно это все очень сильно проводится очень сильно в интернете, поскольку онлайн-магазины не тратятся на внешнюю витрину, у них есть склады, им гораздо легче идти на более крупные скидки, чем остальным магазинам. С другой стороны,
офлайн-магазинов по-прежнему у них есть одежда, либо какая-то крупная бытовая техника, которую онлайн, ну, не всегда ты покупаешь. Иногда тебе хочется прийти и потрогать физический предмет, прежде чем его купить. Дякую, хотя, Мунік. Опять-таки, тот... я хотел сказать, что тот же Amazon или прочие другие онлайн-магазины, как Zalando, это один из крупнейших операторов продажи одежды у нас, ты можешь заказать, если тебе что-то не понравилось, в течение 2 недель ты просто коробочку обратно сложил, отнес на почту, либо в какой-нибудь пункт приема, ничего не платил, а все отдал и заплатил в итоге только за то, что оставил себе. Це круто. Крутий так, досвід. Цікаво. Нам до того ще треба так йти дуже довго. Нас також на зв'язку дуже цікава співрозмовниця, директорка міст Америка Наталія Брандафі. Міст Америка, наскільки ми розуміємо, це також онлайн-бізнес, онлайн-магазин, наскільки я розумію, так? Який експортує товари з Америки в Європу, там, в Україну також. Наталі, розповідайте, чи у вас є чорна п'ятниця, чи робите великі знижки покупцями і так далі. Доброго дня, чи вже вечора, мабуть, одесити. Доброго вечора, друзі. Я представляю компанію міста Америка. Ми знаходимося у штаті Нью-Джерсі. Це 30-40 хвилин від міста Нью-Йорку. І місто Америка не є магазином. Ми компанія, яка доставляє товари з американських інтернет-магазинів до наших клієнтів в Україні. Сотні тисяч клієнтів, резидентів України користуються нашими послугами з доставки товарів з Америки. І чорна п'ятниця в Америці, ви, мабуть, знаєте, це є дуже популярне явище, так? Вона це день після Дня подяки, і з цього дня зазвичай в Америці починається сезон закупки подарунків до різдвяних свят, що є масовим явищем в Америці, тому що подарунки до різдвяних свят тут кожна сім'я готує. І цього року ця чорна п'ятниця, вона виглядає в Америці інакше, ніж попередні роки. Чому саме інакше? От попередні роки, як правило, магазини відчинялися в День подяки саме, у четвер, як правило, після обіду, після того, як усі поїли святковий обід до Дня подяки, і люди бігли в магазини. Дуже часто магазини відкривалися після обіду або о 6 ранку. Бувало так, що люди навіть займали черги о 2 ранку, вони приходили з кріслами, з покривалами і чекали в черзі, поки відкриють магазини. Таких клієнтів навіть називали розбійниками дверей тут. От цього року, звичайно, цього не буде. Навіть зараз почали багато писати про те, що чорна п'ятниця вже втрачає значення в Америці. І чому саме вона втрачає значення? Тому що магазини розпочали свої реклами про розпродажі заздалегідь. Деякі розтягнули це на кілька днів, деякі магазини розтягнули так званий період вже чорної п'ятниці на тиждень, інші навіть на 2 місяці розтягнули. От чому це відбувається? Тому що, звичайно, перш за все пандемія, а друге, більшість магазинів перейшли на розпродаж в інтернеті. І тут, звичайно, хоча вона і є чорна п'ятниця, але магазини дають змогу купувати за знижками значно довший період. І, звичайно, люди будуть купувати в чорну п'ятницю найбільше ще, пообідавши свій святковий обід, вони будуть це робити на комп'ютерах, на дивані, вдома, де зручно. І знижки в чорну п'ятницю у нас справді бувають дуже великі, вони бувають і до 80-90%. На відміну від інших знижок, які можуть бути 20, 30, 40, 50%. Щодо нашої компанії «Міст Америка», то ми зазвичай щороку, ось 2 тижні після чорної п'ятниці, працюємо дуже насичено. Ми отримуємо товарів з магазинів в 2 рази більше, ніж протягом року в інші дні. І, звичайно, готуємось до цього заздалегідь, навіть за 5 місяців. Ми наймаємо працівників додатково, ми готуємо місце у нас на складі приміщення і готуємо рекламу відповідно.
і резервуємо місце у авіалінії. А цього року через те, що більшість авіаліній відмінили свої пасажирські рейси, нам довелося навіть організувати, винайняти чартерний рейс от саме з Нью-Джерсі до міста Львова в Україні. І щотижня зараз ми готуємо всі наші товари з інтернет-магазинів, упаковуємо та відправляємо цим чартерним рейсом до міста Львова, а далі по всій Україні до наших користувачів. Нічого собі. Ну, до речі, ситуація з цим розтягуванням знижок в нас така ж сама. В нас також за тиждень, за два, за декілька днів. Що не скажеш про дійсно такі великі знижки. А наскільки, я хотіла ще запитати, для бізнесу вигідна Чорна п'ятниця? Я розумію, що не дивлячись на знижки, вона дійсно вигідна. Розкажіть про це. Ну, ви знаєте, вона справді дійсно є вигідна для покупців, тому що вони тут можуть отримати знижки. Знову ж таки, про завищення товарів до Чорної п'ятниці я не бачила такої статистики і не можу перевірити. Вона є вигідна для магазинів, тому що і покупці тоді, їхня увага зосереджена на магазинах, вони шукають ці покупки. А сьогодні одне із таких викликів, один із таких викликів для усіх продавців є саме звернути увагу, притягнути клієнта до себе, так, звернути увагу. Тому що ми живемо у такий інформаційний вік, коли фактично всі ми воюємо за увагу клієнта. Тому вона є вигідна для усіх. У цю Чорну п'ятницю, навіть якщо магазин не зможе заробити на товарі, то він може привернути увагу клієнта до якогось свого нового, особливого товару, який він виводить на ринок. Тому вона, очевидно, вигідна для всіх. Для нас тяжче справлятися у ці два тижні з величезними об'ємами товарів, ніж, скажімо, так, як працює це зараз, оця Чорна п'ятниця вже розтягнута у два тижні чи у місяць часу. Так нам простіше, транспортні компанії, яка організовує доставку цих товарів. От, до речі, щодо об'ємів, Наталю, в Україні останнім часом все популярнішими і популярнішими стає таке явище, як покупка онлайн чогось там, одягу, так, зі Сполучених Штатів. От наскільки ви спостерігаєте збільшення об'ємів поставок товару до України? Наскільки українці більше і частіше стають купувати щось зі Сполучених Штатів? Ви знаєте, ми організували тут доставку товарів для українців, починаючи ще з 2010 року. І у перші роки, 11-й, 12-й рік, у нас ріст був 40-50%. А зараз цей ріст дещо спав, він уже 20%. Але я не думаю, що це за рахунок того, що українці менше купують. З того, що ми бачимо, робиться на ринку, вийшло значно більше конкурентів. І трошки оця от потреба наших клієнтів в Україні, вона розпорошилась і на інші компанії. В тому числі за останні роки вийшла і Нова Пошта. Ну, але міст, ми вважаємо себе першопроходцем і лідером у цьому бізнесі. Зрозуміло. Дякуємо, Наталю. Повернемося до студії, і я все ж таки хочу продовжити так розмову про явище Чорної п'ятниці в Україні. Ми там до цього спілкувалися з вами так про Геловін, там про День Святого Валентина. Ну, Геловін більш показовий такий приклад, коли якесь західне свято приходить до нас і почувається тут навіть краще, ніж у деяких західних країнах, і стає більш популярним. Чи стане у нас Чорна п'ятниця колись справжньою Чорною п'ятницею, так як у Сполучених Штатах? От що ви можете сказати як культуролог? Це можливо чи ні? Я досліджував аналітику за останні 3 роки. Я не буду називати сайт, щоб це не було якоюсь рекламою. Вони роблять кожен рік інфографіку по українцям. І взагалі по світі, і в тому числі і по Україні. Дуже цікаво, що ми насправді в 18-му році були на 5-му чи на 6-му місці у світі як країна, яка дуже була зацікавлена Чорною п'ятницею. Нічого собі. Причому, що більше того,
Чек українця у 2018 році, згідно з даними цієї аналітики, складав 3 тисячі гривень на Чорну п'ятницю. В цьому році він складає вже 3820 гривень. І це дуже дивно, на мій погляд. Ще дуже цікаво, що на відміну від інших країн, у нас більшість закупок робиться за допомогою смартфонів. Там нам говорили про якусь там смартфонітизацію, якесь там нове слово українське навіть для цього видумляли. Ну, класно, реклама працює в телефоні. Так. Клацаєш, оп, рекламка, клас, мені тобто, можливо, ну, це дуже потрібно. Цікаве явище. І ще одне цікаве явище, що більшість на Чорну п'ятницю купують чоловіки, ніж жінки, витрачаючи на це в середній чек 3800. Але загалом чоловічий чек буде виглядати там 4 з чимось, жіночий там 2,5. Жінки будуть витрачати більше грошей на одяг і на білизну. Ну, там була градація, певно. Угу. І в цьому році ще додалися дитячі товари. В 18-му році в інфографіках цих всіх не було дитячих товарів. Чоловіки більше витрачають на техніку. Нескладно було догадатися. Але це все теж може бути брехня, оскільки, знаючи наше суспільство, у більшості жінок, якщо це сім'я, є доступ до чоловічих карток. Ну, тобто, з чоловічої картки можуть куплятися побутова техніка, і це все буде... А що, в чоловіків немає до жіночої картки? Ну, загалом, ми знаємо українську культуру. Ну так, загалом тут ти можна погодитися. Так що я думаю, що тут не є, це не є, тут треба подивитися, хто бреше. Аналітика у нас завжди, треба дивитися глибше, хто бреше. Ось, але загалом українці такі, вони вірять. А чому нам заходять ось ці західні явища постійно? Чому такої популярності вони набувають? Можливо, ми... Так, не можемо вигадати щось так, свого. Так, тут треба дуже обережно говорити про різні речі. У нас дуже мало захисту від бомбардування рекламою. До того ж, ну, коли нам обіцяють щось дешево, багато... Ми одразу віримо. І купуємо. Зі смартфонів. Ну, можемо тільки порадити нашим глядачам купувати обережно, тому що ось ця байка про 699 у п'ятницю. Моніторте ціни до тієї Чорної п'ятниці. Це дійсно розповсюджено. Ми дякуємо нашим співрозмовникам на онлайн-зв'язку. Нік Віцинський, мешканець Німеччини, та Наталія Брандафі, директорка міста Америка. Дякуємо, що підключилися до нашої розмови. Дякуємо. І були дуже цікавими співрозмовниками. Дякуємо і цікавому співрозмовнику у студії, Михайло Козаков, дослідник масової культури. Вчергово завітав до студії першого міського. Раді вас бачити були. Таким був сьогоднішній ефір програми «А як у них?». Залишайтеся на першому міському.